За Україну сьогодні одночасно молилися в усіх школах області. О 13-й годині відбувся флешмоб, присвячений 150-річчю від дня народження митрополита Андрея Шептицького. До заходу долучилися представники влади, духовенства, громадськості. Флешмоб у Великобірківській школі-гімназії імені Степана Балея бачила наша знімальна група. Добрий пастир Христового стада і сподвижник церковної єдності. Ці слова про митрополита Галицького, предстоятеля Української греко-католицької церкви Андрея Шептицького. За час свого служіння він значно розбудував греко-католицьку церкву як в Україні, так і за кордоном. 2015 рік оголошено на Тернопільщині роком Андрея Шептицького. За допомогою флешмобів до відзначення річниці митрополита залучили школярів. Для нас важливо шанувати пам'ять такого мужа великого, який дуже багато зробив для розвитку саме якраз духовного, розвитку освітнього, мистецького. І саме оцей флешмоб, оскільки це зараз така дуже популярна форма так відзначення таких дат, і що саме цікаво, вона несе можливість за короткий час і дуже, скажімо так, акцентувати увагу на тій персоні і події. У флешмобі взяли участь усі учні Великобірківської школи-гімназії. У кожного на руці жовто-блакитна стрічка, яка символізує єдність України. Учні виконали духовні пісні та прочитали молитву за кращу долю українського народу, написану ще митрополитом Шептицьким. З любові до Тебе, наш Боже, благаємо, прости йому всі провини, попри всі його злі нахили, скріпи добрі нахили, змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастанно твоє щедре благословення. Перш за все, ми намагалися абсолютно позбутися будь-якого офіціозу чи якоїсь такої примусовості. Тому ми хотіли його якнайбільше зробити найближче по духу до дітей, щоб вони дійсно проникнулися тим духом, щоб вони розуміли, наскільки важливо молитися зараз за Україну, щоб це був такий захід, який відкриває серця дитячі, людей і тому подібне. Тому ми прагнули робити максимум це для дітей. У навчальному закладі шанують пам'ять Андрея Шептицького та виховують учнів у духовно-патріотичному дусі. Кожен тиждень тут розпочинають і закінчують молитвою. Шептицький, він дуже вірив в Бога і хотів об'єднати західну і східні церкви, щоб був мир і ніколи не було, щоб була дружба між народами. Найперше, Андрій Шептицький, він мріяв про єдність народу, хотів з'єднати східну і західну церкву, щоб ми були єдні. Він хотів, щоб єдність була.